Алло, журналісти, хоча б Сарула, слухайте сюди. Вчора вночі у Києві за мною стежило НЛО. Я ледве втік від нього. Але щойно потрапив додому, як застав полтергейста, що миється у душі. Такий дурненький, води ж гарячої нема. А потім мене захопив домовий і тримає у заручниках. Вдома, бо він домовий. У мене є відеодоказ у форматі 3GP. Зніміть про це сюжет, алло! Алло! Журналісти не повірили Толіку, бо всім добре відомо, що насправді НЛО тусується у Яблунівці. Якщо мені не довіряєте, то от вам сюжет Віко на СТБ. Щодавно саме Яблунівка потрапила на шпальти не лише місцевих, а й навіть всеукраїнських видань, бо вчені, дослідники аномальних явищ, назвали Яблунівку найпривабливішим місцем для НЛО. Ми провели власне розслідування на букінгу для НЛО і дійсно виявили, що у Яблунівці складно зарезервувати бодай якийсь клаптик неба. Це найпривабливіша локація для НЛО-туризму. Може, хтось випивши і побачив НЛО, а так ні. Так що, стільки випивших? Да, в цьому селі, да. Це ж Яблунівка. Не вірте цьому скептику, бо про НЛО у Яблунівці написало навіть Знай.UA, яке ніколи не пише лайна. Автором повідомлення про неопізнаний літальний об'єкт є Артем Білик, голова Українського науково-дослідного центру вивчення аномалій ЗОНД. Способності чоловіка, в тому числі екстрасенсорна, вони теж зайдуть стільки аномальним явленням. В нашому центрі розроблені методики по тестуванню екстрасенсів, контактерів і так далі. Артем Білик навіть був консультантом Міністерства оборони. В Україні 100% є якісь секретні космічні війська. Розбиратися із усім цим нам найближчу годину буде допомагати кандидат технічних наук Артем Білик, він же консультант Міністерства оборони. Вітаю вас, пане Артеме, у нашій студії. І не дивлячись на поважну назву, ЗОНД – це просто громадська організація. ГО може створити будь-який завзятий міський божевільний. Навіть у нас є ГО. Серед доказів того, що НЛО любить Яблунівку, Артем Білик наводить ось таке зображення інопланетних гостей, яких зафіксували у 1989 році. Уперше НЛО в Яблунівці помітили 6 листопада 89-го року. Саме тоді, кажуть дослідники, був перший сплеск аномалій. Яке ж це НЛО? Це тисячі інопланетних шнеків. Шнеків? Шнеків. 14 червня 2011 року. НЛО «Шнек» над Києвом. А зараз НЛО у Яблунівці фіксує цілий моніторингово-дослідний комплекс. Це камера, яка 24/7 пише, що відбувається навколо. Тобто камеру на телефоні сміливо можна назвати науково-дослідним комплексом? Виходить, що я дослідник свого піструна і відправляю його знімки на моніторинг іншим. Що ми маємо? Незрозумілу організацію, яка розповідає про НЛО, ненадійний спосіб фіксації НЛО. Сподіваюся, що після сюжету «Вікон» хоча б НЛО зможе повірити у себе. А ми якось іншим разом.